Любителі рибної ловлі цьогоріч вже не один раз морили черв'ячка. А у неділю від самого ранку зібрались на Лисівській греблі, аби поміряти свої сили у навичках ловлі. Багаторічний досвід свідчить про те, що цього дня риба неохоче йде на гачок. Все через палке сонечко, мінливий вітер та погоду. Улови у учасників змагань невеликі. Проте вони не падають духом, адже головне не кількість впійманої риби, а сам процес. Володимир Тихонович поки що впіймав лише одного карасика. Однак це нічого, адже рибалка для нього – сенс життя. Я вот полюбил рыбалку. Это природа, это связано с таким азартом. Мне уже рыба как так и не интересует. Главное, ее поймать хочется. Вот, а раз уже связался с этим делом, уже разлучиться невозможно. Говорили, что жену бросить можно, вот рыбалка никогда. В інших уловне набагато більше. Чи то місце не те, чи риба хитра. Чим її тільки не заманюють на гачок? Черв'ячками, манкою, хлібом, іншими приманками. Нічого не допомагає. Затяті рибалки відпочивають душею, хоча надію впіймати бодай одну рибку не втрачають. Адже повертатися додому із порожніми руками не годиться. І відпочинок, і хобі, і, звісно, наловити на пожарити на сковородку риби. Ну, як кльов йде. Віддихаємо. Інтерес. Поймати на удочку, особливо ж витягнути, найцікавіше. І ось настав момент підведення підсумків. Рибалки на ваги кладуть все, що вони впіймали. Склалось враження, що цього року риба вирішила показати, хто у домі хазяїн, і що професійне свято охочих до риболовлі її не дуже бентежить. Декому навіть на ваги нічого було класти. Одні з найкращих результатів показали найменші учасники змагань Олексій та Вікторія. Ми з папою ловили рибу. Скільки ти ловив? Ну, десь 5, папа мусилок. Ну, десь 6. Я лад з папою приїжджати сюди і ловити рибу кожен день. Мені нравится. Я взагалі ловлю кожен рік. Я постійно їжу з дідушкою і я ловила на черв'яка рибу. Отож, підсумки підбиті. Переможці отримали почесні грамоти та призи, які неодмінно стануть їм у нагоді. В цьому році немножко менше було учасників. Причина непонятна. 8 команд. З них 36 чоловік. Перше місце в цьому сезоні зайняла команда Шевченка. Друге місце – первичний ход колектив «Лісовка». І третє місце – первичний ход колектив «Родинська». Ну, а в ітогі тут не в призах, а діло в активному віддихі. Ну, як кажеться, наш праздник рибака. По закінченню змагань на всіх учасників чекала смачна юшка, зварена на вогнищі.